Добрий день! Я Середенко Мілана. Мені 7 років. Я проживаю в маленькому селищі Бандурка на Миколаївщині. Ходжу до 2 класу, займаюся танцями, малюванням. Дуже люблю читати. Мої улюблені книги – «Історії порятунку тварин», «Чарівник смарагдового міста», «Мері Поппінс». Ще мене захоплює географія. З інтересом дізнаюся цікавинки про різні країни. Коли виросту, мрію стати журналістом, багато подорожувати і розповідати людям різні і правдиві новини. Мій улюблений колір – червоний, квітка – Джорджина, тварина – кішка. Я активна дівчинка і тому з задоволенням приймаю участь в різних конкурсах та олімпіадах. Хочу вирости сильною та розумною людиною і приносити своїй вільній, незалежній, найкращій Україні користь. Мені б дуже сильно хотілося, щоб у світі панувало добро, злагода та взаєморозуміння.